День Святого Миколая – це свято не лише для діток, а й для дорослих. Цей день прийнято дарувати одне одному подарунки, вітати одне одного теплими і приємними словами. Отож, я хочу привітати усіх з цим чудовим святом, побажати вам здоров'ячка, радості, тепла, хорошого настрою. Нехай з вашого обличчя не сходить посмішка, а в душі та домі лунає музика. На порі поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, різного дух тепло, а на ранок рясним снігом на доріжки замило. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай, Миколай, Миколай. Всем с Днем Святого Николая. Желаю, чтобы Святой Николай подарил.